Крок четвертий. Зробили сумлінну та безстрашну моральну інвентаризацію самих себе. Тут і тепер, там і тоді. Настав час чергового, надзвичайно важливого кроку в розвитку, тобто повернення до зрілості і радості життя. У ту хвилину, коли ми цілком реалістично поглянемо на наше теперішнє життя, коли визнаємо свою безпорадність перед якоюсь слабкістю, перед життєвою ситуацією, коли вийдемо на зустріч людям, котрі хочуть і можуть нам допомогти, коли вийдемо на зустріч Богу і впустимо Його у наше життя, як такого, який піклується про нас і відтепер є для нас найбільшим авторитетом. Тоді починається радикальна переміна нашої теперішньої ситуації. Починається духовний розвиток. Тут і тепер ми починаємо радіти життю. Зазвичай це тільки початок радості, початок переміни. Але позитивний напрямок розвитку вже цілком помітний. Коли ми дійшли до цього пункту, перед нами постає чергове важливе завдання. Що краще і більш зріле стає наше теперішнє, то що далі входимо на шлях нормального і радісного життя, можливо, вперше у житті, то більше починаємо усвідомлювати, наскільки важке наше минуле, наскільки воно помилкове. Ми щораз більше усвідомлюємо те, що на якомусь етапі життя ми не тільки втратили контроль над собою, але й зробили чимало помилок, піддалися різним слабкостям, втягнулися в шкідливі звички і токсичні відносини, заподіяли багато кривди іншим людям і самим собі. Іноді для нас стає очевидним, що ми вчинили багато гріхів, зазвичай не зовсім свідомо і добровільно. Що ми допустилися зла, якого соромимося, і яке навіть мучить нас. Що кращим починає ставати наше теперішнє, то більше починає тяжіти над нами незріле, а іноді навіть трагічно помилкове минуле. Якщо не подолаємо його конструктивним чином, то воно може повертатися для нас на такий, перетворитися для нас на такий тягар, який ми не здолаємо нести, і який стане для нас приводом для розпачу. У певному сенсі повторюється наша ситуація з першого кроку. На початку роботи над собою ми бачили майже винятково тягар нашого минулого і нашу безпорадність тут і тепер. У нас почала жевріти іскра надії на краще майбутнє, але ми ще достеменно не знали, у чому це краще майбутнє повинно було б полягати. Ми могли мати якісь загальні ідеї щодо цього питання, які з часом були визнані наївними, нереальними чи помилковими. Тепер на четвертому кроці з Божою і людською допомогою ми почали справді змінювати свою поведінку, будуючи початок доброго теперішнього. У нас вже є досвід нового стилю життя. Ми наново формуємо наше сумління і нашу моральну вразливість. Ми починаємо досвідчувати приятельські відносини з Богом і людьми. Як наслідок, тільки тепер ми починаємо цілком реально усвідомлювати помилкове минуле, образи, яких ми завдали, і страждання людей, яких ми скривдили. Тож нічого дивного, що ми починаємо більше зосереджуватися над тягарем минулого, ніж над новим теперішнім. Іноді ми собі себе звинувачуємо у провинах, яких насправді не вчинили. Іноді хтось із рідних, зауважуючи нашу переміну, скидає на нас усе зло світу і несправедливо покладає на нас відповідальність за всі проблеми, особливо в подружжі і сім'ї. У цій ситуації нам загрожує, як і в першому кроці, величезне розчарування самим собою, зневіра, іноді навіть депресія,
і брак віри в те, що з усім цим гнітючим багажем минулого я зможу впоратися. Інша загроза – це спроба втекти від важкого минулого, спроба забути про нього, викинути зі своєї свідомості, або переконати себе, що я можу просто почати нове життя з нуля, так, ніби минулого взагалі не було. Коли я піддаюся спокусі втечі від минулого в реальному житті, то це веде до того, що я стаю в'язнем минулого, що не роблю з нього висновків, що не звітую з нього. Намагання вдавати, що я не можу боротися з наслідками важкого минулого, загрожує поверненням до такого стилю життя, який нас мучитиме, втягуватиме в зло, з якого буде щораз важче звільнитися. Совість не має зворотної дії. У чому ж в такому випадку полягає зріла позиція стосовно порочного і неприємного минулого? Зрілість полягає у сміливості зіткнутися з цією реальністю, у чесному аналізі свого сумління. Треба подивитися правді у вічі. Я повинен змагатися з наслідками помилок, які зробив. У цьому контексті надзвичайно важливим є принцип, що совість не має зворотної дії. Якщо я духовно розвиваюся, то моя совість стає правильною і набагато чутливішою, ніж у минулому. Саме тому я схильний, дивлячись у минуле, приписувати собі значно більші провини і гріхи, аніж ті, які справді зробив. Тут є аналогія зі світським правом. У кожній правовій державі закон не має зворотної дії. Закон, прийнятий сьогодні, може зобов'язувати від сьогодні, але не від учора. Точно так само відбувається і з совістю. Зрілість полягає в тому, що я порівнюю себе і своє минуле. Не втікаю від нього, не запиваю його, не заглушую шумом, надмірною активністю, психотропними речовинами або чимось іншим. Сміливо стаю віч-навіч з минулим, яке є тягарем для мене. Однак я не жорстокий до себе, і тому не дивлюся на минуле крізь призму свого теперішнього стану свідомості, своєї теперішньої чутливості сумління, своїх теперішніх прагнень, відносин, моральних норм і цінностей. Погляньмо на конкретний приклад. Якісь батьки, адже це відповідальність не тільки мами, але й тата, зробили аборт, тобто вбили свою дитину. Але тоді були переконані, що на першому етапі життя людина ще не є людиною. І щиро так вважали. Наприклад, під впливом емоцій чи домінантних мас-медіа. Тепер же, завдяки духовному розвитку і реалістичному мисленню, усвідомлюють, що людина від початку свого існування є людиною, а не набором клітин. Такого поняття в біології не існує. Як наслідок, вони розуміють, що прирекли на смерть власну дитину. Але розуміють це вже тут і тепер, а не там і тоді. Якби вони оцінювали свої минулі вчинки теперішнім станом совісті, то легко впали б у розпач, стали б нещадними до себе самих і даремно б мучилися. Адже жорстоко оцінювати минулі вчинки теперішнім сумлінням, якщо тим часом це сумління стало набагато правильнішим, тобто набагато більше чесним і вразливим. Якщо хтось звільняється від якоїсь залежності, наприклад, від алкоголізму чи наркоманії, та усвідомлює, що не лише кривдив себе і ближніх цією шкідливою звичкою, але що це супроводжувалося гріхами нечистоти, втягуванням третіх осіб у крадіжки, вдаванням до обману і насильства, то коли б він почав дивитися на це своє минуле крізь призму теперішнього стану сумління, зробив би висновок,
що він найбільший у світі негідник і таким чином міг би впасти у відчай. Моє завдання – зробити сумлінну і безстрашну інвентаризацію самого себе. Чесний іспит совісті, сумлінний аналіз минулого повинні бути не тільки безстрашними. Його треба проводити мудро, тобто в дусі правди, а не в дусі приниження чи самобичування. А правда така, що моє минуле важке, помилкове, іноді трагічне. Але не тому, що я найбільший негідник в історії людства, а тому, що в минулому моя совість, зокрема моральна, була спотворена і звужена. Тоді я не усвідомлював зла, яке чинив. Або я знав, що ображаю себе і інших, але моя свобода була така обмежена, що мені не вдавалося чинити опір своїм слабкостям, ані подолати свою безпорадність. З певних причин до мене не доходило те, що я перебуваю на згубній життєвій дорозі. Можливо, тому, що я керувався емоціями, а не раціональним мисленням, що піддавався тиску довкілля, що у мене були якісь згубні звички, що мною керувала та чи інша залежність, звички, вади характеру, які я не усвідомлював. Тепер я чесно і сміливо визнаю, що саме так було. Водночас я це роблю реалістично і мудро, тобто усвідомлюю обмеження моєї відповідальності за зло, яке вчинив у минулому. Я не втікаю від минулого і не ухиляюся від відповідальності за мої погані вчинки. З іншого боку, я не оцінюю минулого з позиції теперішнього стану свідомості, сумління чи моральних норм, якими керуюся тут і тепер. Теперішнім станом сумління аналізую свою теперішню поведінку, тоді як своє минуле оцінюю у світлі мого тогочасного стану свідомості і сумління, а також у світлі моїх рис чи труднощів, з якими тоді доводилося боротися. Хвороба і гріх. Черговий важливий аспект у четвертому кроці у цій сумлінній і безстрашній моральній інвентаризації минулого – це питання про те, чи кожне зло, яке я вчинив колись, було водночас моральною провиною і гріхом. А може минуле пов'язане з якоюсь залежністю, травматичними слабкостями, поганими звичками, було тільки хворобою, а не гріхом. Тож, гріх – це чи хвороба? Це питання виникає особливо у контексті залежності від психотропних речовин, а отже, в контексті алкоголізму і наркоманії, але також в контексті еротоманії, ігроманії та інших форм залежності чи шкідливих звичок. Чи подібні поневолення і форми кризи є радше гріхом чи хворобою? Так сформульована альтернатива неправильна, і тому вона ускладнює нам здійснення сумлінної і безстрашної моральної інвентаризації, адже реальність складніша. Наші тягарі з минулого, чи то якась залежність, чи інші форми кризи, частково були ефектом наших згубних звичок, а отже поведінки – пов'язаної з якимись психосоматичними механізмами, над якими у нас не було раціонального контролю. Будь-яка життєва криза веде до якоїсь форми обмеження свободи. Нам уже добрі відомі механізми, які радикально обмежують нашу свободу. З цієї перспективи, якщо алкоголік зловживає алкоголем, чи ігроман не припиняє грати, то це насамперед хворобливий стан, залежність, а не результат свідомих і добровільних рішень. З іншого боку, ми несемо принаймні часткову моральну відповідальність за те, що довели самих себе до такого типу поневолень. Окрім виняткових випадків, ми завжди певною мірою несемо моральну відповідальність
Це наше порочне минуле. Дуже рідко трапляється ситуація, коли хтось втягується у зло цілком несвідомо і абсолютно добровільно. Радше тільки теоретично можлива ситуація, коли хтось потрапив у якусь залежність чи зробив якісь трагічні життєві помилки без жодної моральної провини, без жодного гріха. Утім, такі виняткові ситуації неможливо виключити. До прикладу, якщо батьки, обоє алкоголіки чи наркомани, втягують малу дитину у свою згубну звичку, якщо споюють її чи дають наркотики, то така дитина може стати залежною зовсім не із власної вини. Унаслідок цього в подальшому житті вона іноді може чинити жахливі речі, може порушувати будь-які моральні норми, дуже кривдити саму себе і інших, не маючи моральної провини, не чинячи гріха. У цій конкретній ситуації усе вчинене згодом зло було б наслідком того, що ця людина була втягнена в залежність, у згубні звички ще в дитинстві, коли ще не була спроможна захищатися від зла, коли ще не мала достатнього морального розпізнавання, ані емоційної незалежності від батьків. Її совість була ще недостатньо сформована, і вона не могла передбачити наслідки своїх поневолень, у які була втягнута несвідомо і без своєї згоди. У таких крайніх ситуаціях навіть велике зло, яке хтось вчинив, може бути не пов'язане з моральною виною. Однак переважно відбувається так, що коли ми потрапляємо в залежність чи інші серйозні форми кризи, і коли в нас сформувалися якісь механізми, котрі радикально обмежують нашу свободу, якась частка розпізнання і свободи у нас залишаються. Особливо тоді, коли ми ще перебуваємо на початковому етапі серйозної кризи. Саме з цієї причини сумлінна і безстрашна моральна інвентаризація означає, що ми визнаємо усі наші провини і помилки, які зробили, і що робимо це зріло. Зрілість полягає в тому, що там, де наші життєві помилки справді пов'язані з моральною виною і гріхом, ми визнаємо цей факт в нашому серці і сумлінні. Натомість там, де вчинені нами помилки і завдане нами зло випливало з нашої несвідомості, з наївності, з якоїсь форми поневолення чи безпорадності, ми визнаємо, що провинилися, але не приписуємо собі вину, якої не маємо. Зріла інвентаризація минулого, в якому ми втратили панування над своїм життям, зазвичай складна і вимагає серйозних роздумів з Божою і людською допомогою. Тільки тоді у нас є шанс вберегтися від двох крайнощів – виправдання самих себе будь-якою ціною або обтяження самих себе надмірною відповідальністю, що може довести нас до розпачу. Саме тому перед початком моральної інвентаризації минулого ми повинні докладно вивчити механізми різних форм залежності, які з'являються не лише в ситуації залежності, але й майже у кожній формі екзистенційної кризи. Розглянемо ці механізми згубних звичок на прикладі алкоголізму, адже у нашій країні це найбільш поширена форма залежності.